А до 15 років позбавлення волі світить рецидивісту – вбивство пенсіонерки. В Мелітополі сусіди 85-річної самотньої жінки викликали поліцію через те, що вона тривалий час не виходила з дому. Правоохоронці, прибувши на місце, виявили труп пенсіонерки з ознаками насильницької смерті. Кілька годин знадобилося поліцейським, щоб встановити особу вбивці. Ним виявився двічі судимий місцевий мешканець 77-го року народження. Він свого часу жив по сусідству із майбутньою жертвою. Під час проведення обшуку у нього вилучили викрадене вбитої майно, побутову техніку, ювелірні прикраси і 10 тисяч гривень. Мелітопольським міськрайонним судом відносно підозрюваного було обрано запобіжний захід тримання під вартою. Максимальна санкція інкримінованих статей передбачає до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Наразі триває досудове розслідування.